Це найсучасніша гаубиця у світі з дуже особливими можливостями. Самохідна артилерійська установка «Панзерхаубіце 2000». Ось найважливіші факти. Район дій самохідна артилерійська установка «Панзерхаубіце 2000» призначена для роботи з танковими з'єднаннями, які захищає і зміцнює вогнем артилерії. Вона дуже мобільна і може використовуватися гнучко, а також досить швидка, щоб не відставати від танкових формувань. Її дизельний двигун потужністю 1000 коней розганяє її до 60 км на годину. Самохідна артилерійська установка «Панзерхаубіце 2000» Сильні сторони. Її сильні сторони – це точність і велика бойова відстань. Вона є однією з найсучасніших артилерійських установок у світі. До 5 снарядів можна випустити один за одним по різних крутих траєкторіях, щоб вони одночасно вразили ціль. Небагато зброї досягають такого величезного ефекту. Крім того, така тактика може допомогти замаскувати чисельність військ. Екіпаж складається з 5 солдатів, але гаубиця також може бути повністю боєздатною з 3 чоловіками – водієм, навідником і навідником боєприпасів. Лише в разі відмови автоматичних систем буде додано ще одного навідника боєприпасів і навідника. Бойова міць. Самохідна артилерійська установка «Панцерхаубіце 2000» стріляє 155-мм боєприпасами з автоматично-шаблонними детонаторами. Це означає, що гранати можуть вибухати тільки при попаданні або вже над ціллю. Самохідна артилерійська установка може зробити 3 постріли за 10 секунд. Її радіус дії становить до 40 кілометрів. Назва, яку придумали військові. Бундесвер спочатку хотів назвати гаубицю традиційним тваринним ім'ям, але не зміг дійти згоди. Тому було вирішено використовувати назву виробництва «Панзерхаубіце 2000». Будь ласка, підпишіться на мій канал. Поставте лайк та напишіть коментар. Попросіть мене розмістити відео на бажану вам тему, зброю та новітні військові технології. Дякую за перегляд.